Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У 2024 році День міста в Маріуполі припав на 29 вересня. Зараз місто окуповане. День міста оповитий сумом та спогадами про те, яким був Маріуполь до того моменту, як росіяни прийшли його звільняти. На честь міста-героя Маріуполя Національний банк 25 листопада 2022 року випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Маріуполь». І сьогодні вона буде у нас на огляді. Тож давайте його розпочинати, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Сучасне поселення в гірлі Кальміусу засновано в 16 столітті запорізькими козаками, як вартовий пост Домаха для захисту зимовників, промислів і шляхів сполучення від нападів кримських татар. Зокрема, це важлива фортеця на потаємному водному шляху запорізьких козаків з Дніпра у Чорне море. Матеріали архіву Коша Нової Січі свідчать, що у 18 столітті під прикриттям Домахи виросла Кальміуська слобода, у якій завдяки старанням полковника Андрія Порохні у 1777 році була збудована кам'яна Свято-Миколаївська церква. Тобто, користуючись тодішніми європейськими традиціями, які прив'язували поняття міста до кам'яних будівель, зокрема храмів, саме цей рік можна вважати заснуванням міста. Так вважає відомий історик Східної України Василь Пірко. В 1778 році поблизу Слободи закладене повітове місто Павловськ. У ньому тоді налічувалось 75 жителів, у Слободі – 93. Цей рік офіційно вважається датою утворення Маріуполя. 21 травня 1779 року імператриця Катерина ІІ дарувала грамоту, відповідно до якої переселенцям із Криму дарувались привілеї і свободи. У грамоті місто іменувалось як Маріанаполь, тобто місто Марії, на честь містечка Маріамполь в долині Маріамдере під Бахчисараєм. 24 березня 1780 року на наполегливу вимогу митрополита Ігнатія місто остаточно перейменовано в Маріуполь на честь Марії Федорівни, дружини Павла І. Частина прибулих греків у липні 1780-х років оселилась в місті, а більшість – довкола нього. Кожному зі своїх селищ греки давали назви тих населених пунктів Криму, звідки вони прийшли. Так виникли села Бахчисарай, Ялта, Урзуф, Сартана, Чердаклі, Карань, Мангуш тощо. Грузини та волохи заснували село Ігнатівку. Сьогодні тимчасово захоплене місто потерпає від окупантів. Вони масово зносять будинки, щоб приховати наслідки своїх бомбардувань. Переселення потребує десятки тисяч мешканців. Але так буде не завжди. Україна відбудує Маріуполь, і він стане ще кращим. Маріуполь – перше справжнє місто Донецької області, якому офіційно було надано статус міста 13 жовтня 1779 року. Маріупольський драматичний театр – найстаріший в області. Професійна театральна трупа в місті з'явилась в кінці 70-х років 19 століття. Один з перших театрів на сході України мав назву «Концертний зал». Туристичною візитівкою Маріуполя стала водонапірна вежа, яка вже понад 110 років прикрашає місто, вигідно виділяючись на тлі навколишнього урбаністичного пейзажу. Вона пережила вже дві війни та переживає третю. На аверсі медалі розміщено угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України. Композицію, що символізує місто-герой. Фасад драматичного театру під прицілом. Ліворуч – стилізовані конструкції азовсталі, на які летять бомби. Праворуч. На матовому тлі дзеркальні написи «Місто», «Маріуполь», «Героїв», «2022». У написі слова «Маріуполь» літеру «І» заміняє свічка, як символ пам'яті за загиблими. Літеру «О» імітує карта міста, створена з двох профілів – дитячого та дорослого. Як символ примусової депортації. Унизу, на тлі стилізованих хвиль, зображено якір як один з геральдичних елементів, що є на гербі Маріуполя, як образ надії на звільнення та відродження українського міста. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Унизу праворуч. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено образ відданого Україні воїна, готового захищати державу до останнього. Навколо воїна розміщено стилізовані уламки, зброю, перехрестя прицілу та вертикальний напис. Азов – угорі ліворуч, сталь – унизу праворуч. Пам'ятна медаль виготовлена з нізільберу, діаметр 35 мм,
Категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Гурт медалі гладкий. Тираж медалі оголошений 100 тисяч екземплярів та фактичний 65 тисяч. Пам'ятна медаль присвячена символу надлюдської мужності, сили, незламності духу, боротьби, героїзму та трагізму, місту Маріуполю та героям-захисникам, які боронили його від російських окупантів. Стійкий та рішучий опір захисників Маріуполя став серйозним випробуванням для ворога, відтягнув на себе значну частину його бойового складу, озброєння та сповільнив наступ російських військ на інших оперативних напрямках. Оборона Маріуполя та Азовсталі, що тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. Один з найвидатніших проявів звитяги українських воїнів у новітній історії. Як на мене, у Національного банку вийшла досить гідна медаль на згадку про Маріуполь. Напишіть і вашу думку про медаль в коментарях. Ставте вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!